Із таким інструментом, як чат-боти, благодійники біржі «Добродій» вперше познайомилися на щорічній квітковій барахольці. Сталося це випадково, однак цілком логічно. У зв'язку із карантинними обмеженнями через пандемію коронавірусу останню таку акцію перевели в онлайн-формат. Відбулася вона торік на початку грудня. Гроші збирали на втілення проєкту «Ми Дніпро» – ініціативи, направленої на відмивання від наркотегів та інших написів на фасадах будівель міста та бруду. За платформу для попереднього продажу квітів організатори обрали Telegram. В застосунку покупець міг як обрати бажаний бокс із квітами, так і одразу ж сплатити його вартість. Зручність чат-боту підтверджує активність користувачів. Лише за два дні барахолки більше 300 продажів. Це зрозуміло. Сам функціонал боту, він на інтуїтивному рівні досить легкий для сприйняття людей. І це дуже важливо, тому що будь-яка організація, будь-який магазин, так, якщо він займається якось діяльністю, він прагне залучити людей, залучити покупців, і тому дуже важливо, щоб їм було зручно робити покупки або благодійні внески. Успішний досвід діджиталізації підштовхнув благодійників зробити такий чат-бот і собі. Лоліта Кузіна переконана, благодійність має йти у ногу з часом. 7 квітня у застосунку з'явився відповідний чат. Він є унікальним, адже раніше такий інструмент ще жодна благодійна організація в Україні не використовувала, каже керівниця «Добродія». Той зворотній зв'язок, який ми отримуємо, каже про те, що це дійсно зручно, це дійсно швидко і це таке сучасне рішення нагальної потреби кожної людини у добрих діях. Чат-бот працює автономно і самостійно приймає платежі, проте він повністю відрізняється від свого старшого брата з барахолки і має дещо інший функціонал. Кожна людина може зробити благодійний внесок у там декілька кліків, може переглянути нагальні гострі потреби, саме проекти, які потребують уваги та потребують допомоги, може перевірити звітність організації, як надходження коштів, так і за результатами реалізації проєктів, перевірити документи, звітність і так далі. І може зв'язатися з нами, отримати наші контакти. Наразі бот працює у бета-версії. Благодійники планують його удосконалювати в залежності від потреб користувачів та актуальності. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.